побудували, ті, хто будували, ну, є велика підозра, що кошти були вкрадені, а на ті кошти, які залишились, зробили те, що зробили, яке не працює. І навіть ті, хто ну, давав кошти, вони сподівалися, в принципі, то контролювати цифрове телебачення, заробляти на цьому кошти, це нормальна бізнесова тема була. Ну, пролобіювали там при президенті Януковичі це все. Ну, що ж робити? Але як у нас все це робиться, побудували як попало. І, ну, дійсно, і я, і ви, як прості громадяни, якщо захочете зловити цифровий сигнал, у вас ну, може це не відбутися. Якщо ви, у вас будинок розташований якось зручно, зловите. Якщо якось незручно, не зловите.